Хто ще не підписався, підпишіться. Слава Ісусу Христу, Отче, підкажіть, як правильно поступити. Навколо сусіди і родичі обсуждають і наговорюють неправду на мене і на мого чоловіка поза очі. А я не хочу нікому нічого доказувати і сваритися не хочу. Як бути, як правильно поступити? Знаєте, я дуже класне запитання, я дуже дякую, що ви відважились і таке написали, бо таких речей ви не одна, таких речей є дуже багато споміж людей, знаєте, коли навколо сусіди, родичі обсуждають, наговорюють неправду на тебе, на мене, на мого чоловіка, поза очі, а я нічого не хочу доказувати. Не треба нічого доказувати. Сьогоднішнє Євангеліє дає трохи відповідь на це. Диявол спокушує Ісуса Христа в пустині. Що треба дияволові? Йому потрібний діалог. Дияволу потрібний діалог. Про що? Про що хочеш? Про хліб, про каміння, про владу, про Євангеліє. Про що хочеш? Дияволу треба діалог. Поговори зі мною, мама, знаєш? Якщо ти з ним говориш, він живе. Якщо ти його ігноруєш, він уходить від тебе. Ігноруйте. Не звертайте увагу. Такі люди лише цим живуть, що на них реагують. Діло в тому, що вони себе не можуть ніде реалізувати в цьому світі. І чують себе менше вартісними. Що він робить? Він робить і провокує людину, так? Пише там щось тобі, каже щось тобі. Каже, що в тебе дім кривий, що в тебе двері не помиті, що в тебе машина не здала, розумієш, і ти там ще там щось. Що-небудь, щоб ти з ним говорив, щоб ти з ним спорив. Він тим живе. Він тим кормиться. Не дайте дідькові їсти. Ігноруйте його.